Динамічно на енергетичній карті планети змінюється все. Від поглядів до повної переорієнтації національних ринків. Україна у числі тих, хто прямує шляхом енергоефективності, прагне відмовитися від паливних ресурсів та черпати енергію з природи. Інтерес до інвестицій в чисту енергетику, в енергозбереження, в енергоефективність, він зростає з кожним роком по кільком причинам. Перше, це нам потрібно зменшити використання споживання газу, і ми це робимо, адже в 2014 році, наприклад, такі категорії споживачів, як населення, теплокомуненерго, бюджетна сфера, споживали 24 мільярди кубічних метрів, а вже в 2017 році лише 18 мільярдів, тобто мінус 6 мільярдів. Українську енергетику заполонили нові обличчя, виклики, можливості, а разом із цим – проблеми. Звичайно, ми маємо сьогодні багато технічних і бар'єрів, які треба враховувати. Наприклад, у нас великі генерації атомної енергетики, і нам треба шукати балансуючі потужності. Є й низка законодавчих моментів, які потребують змін. Адже термін дії чинної системи стимулювання через зелений тариф закінчиться у 2030-му. Відповідно, багато проєктів у найближчі роки матимуть малий термін окупності. Це може істотно зменшити обсяг інвестицій. Але вихід є. Україні слід йти шляхом досвідчених гравців світового енергоринку, таких як Німеччина, Норвегія чи Китай, та впровадити на державному рівні аукціони. Це дасть можливість укладати договори на 20 років, а тому істотно збільшить горизонт планування для інвесторів і знизить ціну для споживача. Україна відрізняється від європейських країн сьогодні те, що у нас сьогодні встановлені найсучасніші вітрові турбіни і ефективність їх найвища сьогодні, ніж в інших країнах. Чому? Тому що Німеччина починала розвиватися 30 років тому. Є багато маленьких старих турбін, які трошки міняють статистику, і в цілому коефіцієнт встановлення використання встановленої потужності трошки менший, ніж в Україні. Майже 2%. Це частка відновлювальних джерел у загальному енергетичному секторі України. До прикладу, у Німеччині ця цифра майже 30. Утім, загальна тенденція позитивна – збільшити показник енергоефективності. Україна має неабиякий потенціал, і ми готові поділитися своїм досвідом. Зараз разом з українськими партнерами ми хочемо створити платформу для розвитку вітрового сектору. Роботи зі зведення сонячних і вітрових електростанцій в Україні не припиняються вже третій рік поспіль. Нині спільно із китайською компанією у Дніпропетровській області будують найбільшу сонячну станцію. А біля Слав'янську на горі Карачун планують встановити найпотужнішу вітрову турбіну.